щоб ми змогли забезпечити ефективний навчальний процес, в тому числі і в умовах пандемії. Департамент багато уваги приділяє своєчасному і професійному наданню методичної допомоги вчителям для того, щоб вони могли вчасно і ефективно, якісно отримати нові знання в галузі діджиталізації. Але на сьогодні треба врахувати, що важливо, щоб вчитель не тільки вмів і знав, як працювати із сучасними гаджетами в повсякденному житті, але і, звичайно, мати таку можливість. Тож сьогодні продовжується традиція вручення ноутбуків вчителям. І не будемо забувати про те, що ще рік назад, коли запроваджена була пандемія і впроваджена форма дистанційного навчання, саме Полтавщина показала приклад усій країні, як працювати в галузі освіти. Саме Полтавська область була першою і єдиною в країні, яка почала закуповувати ноутбуки своїм вчителям.